Правоохоронці оголосили про підозру 35-річному чоловіку, який вбив свою матір. На базі Миколаївського професійного промислового ліцею відбувся другий етап всеукраїнського конкурсу кухарів. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго ранку. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Тридцятип'ятирічному чоловіку, який вбив свою 56-річну матір, миколаївські слідчі оголосили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого параграфом 6 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Нагадаємо, вчора чоловік був затриманий на 72 години. Найближчим часом йому оберуть міру запобіжного заходу. Раніше, 2 квітня, до Миколаївського відділу поліції звернулись працівники Миколаївського сміттєзвалища з повідомленням про те, що виявили у смітті фрагменти людського тіла. 3 квітня оперативники управління карного розшуку разом із рятувальниками Державної служби з надзвичайних ситуацій дістали з річки біля півострову Аляуди пластикову діжку з іншими частинами тіла жінки. Ті рештки, які були знайдені на звалищі, не влізли у діжку і вбивця просто їх викинув у сміттєвий бак. А інші останки втопив у річці на відстані понад 20 метрів від берега. Куряче фаршироване філе та смажені яблука в тісті. Вчора на базі Миколаївського професійного промислового ліцею відбувся другий етап всеукраїнського конкурсу фахової майстерності серед учнів закладів професійної професійно-технічної освіти Миколаївської області з професії кухар. Участь у конкурсі бере 20 учасників із Миколаївської області. Конкурс проходить в 3 етапи. Перший етап – це на рівні навчального закладу, де відповідає за проведення, розробку завдань, проведення практичного туру безпосередньо сам навчальний заклад. Переможці першого етапу вже є учасниками другого обласного етапу конкурсу. Учні виконують завдання за 2 турами. Перший тур – це теоретичний. Вони показують свої знання вже набуті у ході підготовки. З 60 питань 4 варіанти відповіді їм пропонують, і одна з них тільки вірна. На практичному турі вже показують свої уміння, навички, які вони здобули, які вони сформували під час уроків виробничого навчання і під час виробничої практики. Теоретичний тур тривав 1 годину. Для приготування страв відведено 3 години. На майданчиках за учасниками спостерігають журі та консультанти. Ми будемо оцінювати всі фактори. Перше, це буде органолептичні показники, смакові показники. Будемо враховувати, які спеції враховували, які продукти, кількість цих продуктів. На умову конкурсу їм дається на вибір, наприклад, 5 спецій. Вони можуть використати тільки 3. Нам це дуже уважно дивитися за цими всіма факторами, що дуже багато факторів, тому якщо хтось буде відходити від технології, від приготування технологій, це нам потрібно враховувати і вносити в оцінку. Робочі місця для учасників облаштовували працівники Миколаївського професійного промислового ліцею. Це повністю забезпечити учнів і тепловими потужностями, електричними потужностями. Ми повністю за технологічними картами готували і розвішували сировину, яка їм потрібна, закуповували це все. Ми повністю їх забезпечували всім інвентарем, інструментами, які потрібні. Наталія Лебедева на конкурсі представляє професійно-технічне училище номер 42, що в селі Андріївка Баштанського району. Головна страва – це філе куряче фаршироване м'ясом і сиром, а кожному конкурсанту потрібно було самому скласти складний гарнір і до нього технологічну картку. Ми сюди приїхали, просто нам дали перелік продуктів, з яких ми можемо приготувати цей складний гарнір. Мій складний гарнір – це в мене буде 3 види пюре, один з брокколі, гарбуза і з картоплі. Разом з Наталією Лебедевою до Миколаєва приїхала її майстер виробничого навчання Лариса Рижик. Спостерігає за перебігом конкурсу із холу, де встановлено монітор.
Ми готувалися разом з нею кожного дня, знаходили різні види і допомагали один одному в тому, щоб підготуватися до цього конкурсу. Тому що в кожного в нас свої стереотипи, в кожного в нас свої погляди на подачу, на приготування різної страви. Але ми все-таки дійшли до одного цілого, тому що ми команда, ми дійсно команда з нею. І я так думаю, і думаю, що у нас буде шанс на хороший результат. Микола Боровик представляє на конкурсі Кривоозерський професійний аграрний ліцей. Розповідає, як прикрашатиме свої страви перед подачею. Буду прикрашати солодку страву шоколадом, корицею і м'ятою, а філе буду прикрашати піреподібними масами з брокколів і кабака. Наприкінці конкурсу відбудеться представлення та дегустація страв, після чого журі підсумують результати та оголосять переможців. По одному учаснику перше, друге і третє місце їх буде нагороджено дипломами Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації. І той учень, який учасник, який посів перше місце, поїде представляти нашу Миколаївську область на фінальний етап в Україні. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Перше місце на конкурсі посіла учасниця від Миколаївського професійного промислового ліцею. На другому місці учасниця Снігурівського професійного ліцею, третє місце посіли учасниці Маринівського професійного аграрного ліцею та Миколаївського професійного суднобудівного ліцею. Це була остання інформація випуску. Далі дивіться продовження програми «Новий день». Ми ж з вами зустрінемось о 8:30.